всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Від ранку тернопільські маршрутки не виходять на маршрути. Зараз наші кореспонденти намагаються зв'язатися із перевізниками. У місті курсують лише тролейбуси. Зазначу, від сьогодні тернополяни платитимуть за проїзд за старими тарифами, які діяли до 1 листопада. Тобто розраховуватимуться по 4 гривні карткою тернополянина і електронним квитком, і 5 гривень готівкою у маршрутках, і відповідно на гривню дешевше у тролейбусах. Зазначу, вчора під Тернопільською міською радою відбулася акція протесту проти підняття цін за проїзд у громадському транспорті. Акція тривала 3,5 години. За словами співкоординатора акції Івана Рудакевича, на протест прийшли близько 500 людей. І вчора виконком міськради відмінив своє рішення від 30 жовтня про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. У ці хвилини під стінами Тернопільської обласної ради розпочинається акція «Не дивись, не слухай, не співпрацюй». Про це нам повідомив голова Тернопільського осередку громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» Микола Мисак. Зазначу, вчора така акція відбулася на театральному майдані Тернополя. Тривала вона годину, участь в ній взяли 30 тернополян, повідомив Микола Лисак. Представники 4 громадських організацій Тернополя, «Молодіжний націоналістичний конгрес», «Вільні люди», «Правий сектор Тернопільщини», «Сум в Україні» написали звернення до голови Тернопільської облради Віктора Овчарука та депутатів Тернопільської обласної ради підтримати ініціативу і вжити заходів щодо припинення діяльності телеканалів «Ньюзван» та «112 Україна» сьогодні під час сесії обласної ради. Під час акції члени громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» роздавали листівки тернополянам, пропонували фотографуватися. Сьогодні під час акції під Тернопільською облрадою перебувають і наші кореспонденти, тож слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «Новини ДТБ. Обласне радіо». За добу лікарі швидкої в області 456 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 150 викликів і госпіталізували 35 людей. За ніч у місті було 74 виклики і госпіталізували 17 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Хворі зверталися через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. І на цьому у мене все. Зустрінемось з вами за півгодини.